Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у відео хочу вам показати, як дістати кліща з вашого домашнього улюбленця. Чи то кіт, чи то собака, чи може з іншої тваринки. До мене прибився ось такий бездомний голодний котик. Я його нагодував, пропоїв від глистів та на потилицю накапав ліків від бліх та вошей, бо на ньому їх було чимало. І сьогодні, коли я з нього вишкрябував ріп'яхи, які він на собі носив, я замітив на голові два кліща, які в нього всмоктались. І зараз я вам покажу, як просто дістати кліща із котика. Це можна зробити за допомогою підручних засобів. Наприклад, ось такої скріпки від пакета з хлібом, або ось такої тоненької бляхи з V-подібним розрізом. Ось подивіться, як він має виглядати. Це дуже просто і легко вирізати за допомогою ножиць по металу. А зі скріпки таке вирізається звичайними ножицями. Спершу беру, розгортаю шерсть тваринки. І пропихаю цю приспособу під кліща. І прокручую проти годинникової стрілки. 2-3 оберти і все. Кліщ швиденько покидає шкіру тваринки і залишається живим і неушкодженим. Погляньте, як виглядає це створіння. Після того, як дістав кліща, місце обробив перекисем водню. Тобто тим, що було в мене під рукою. Можна і хлоргексидином, чи будь-яким іншим антисептичним засобом. От і все, ви щойно дізнались, як можна без проблем з підручних засобів дістати кліща зі свого домашнього улюбленця. А я дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, не забудьте підписатись на канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра! До зустрічі в наступних відео. Па-па!